Екологічний договір для України напередодні представили президенту України, члени міжнародної робочої групи. Цей документ уже назвали безпрецедентним. Як в умовах війни компенсувати шкоду, завдану природі російською армією, а також чи можливо відновити втрачене? Відповіді в нашому сюжеті. Ворожі обстріли руйнують не лише будинки, дороги, забирають життя мирних жителів. Росіяни однією своєю присутністю на нашій землі завдають непоправної шкоди природі України. Екоцид – так захисники довкілля називають те, що коять ворожі війська в Україні. Вже зараз посадовці шукають відповіді на питання, яку воду ми будемо пити, яким повітрям дихатимемо та як змусити загарбників заплатити за загибель тварини, знищення наших лісів. Такого ще не було в історії, коли країна, яка перебуває в стані війни, ще під час цієї війни вже не просто говорить, не просто думає, а працює над тим, щоб відновити, покарати винних і також показати всьому світові, що і як можна і треба робити для того, щоб забезпечити майбутнє для наступних поколінь. І саме про це наш документ. Йдеться про екологічний договір для України. Він передбачає оцінку збитків довкіллю, яких завдає Росія, покарання за вчинення цих злочинів, а також план усунення завданої шкоди. Ми надаємо знімки з космосу та фінансуємо збір доказів для того, щоб зрештою Росія відповіла не лише за вчинені злочини проти людяності, але й за шкоду довкіллю. Наслідки цих злочинів відчуватимуться і після війни. Хімікати після бомбардувань, руйнування водної інфраструктури, тисячі тонн брухту. У цьому документі загалом 50 рекомендацій. Більшість – до українського уряду. Приблизно 20 – про те, як міжнародна спільнота може допомогти технологіями, навчанням, коштами. Плюс кілька рекомендацій стосуються громадського суспільства. Договір для України представники міжнародної робочої групи щодо екологічних наслідків війни представили президенту Володимиру Зеленському. Ви знаєте, що ми готуємо перший саміт миру на основі нашої формули миру у Швейцарії. І питання екології – пункт 8 у цій формулі. Я думаю, цей документ допоможе всім залученим країнам спільно з нами імплементувати трек із захисту та відновлення навколишнього середовища. Екологічний договір має стати для світу прикладом, як відновити довкілля в умовах військової агресії, зокрема за допомогою новітніх технологій. І ще на крок наблизити Україну до Євросоюзу. Ніна Коломійць, Володимир Самченко, подробиці телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».